Добрий вечір. Ефір телекомпанії СТВ. Завжди в цей час програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. І сьогодні це Олександр Мосін, депутат Миколаївської обласної ради, голова постійної депутатської комісії з питань спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області, житлово-комунального господарства, капітального будівництва та архітектури. Добрий вечір. Отже, Олександр Володимирович, рада вітати вас у нашій студії. Говоримо про ефективне використання спільної власності громад, або, як часто прийнято його називати, комунальної власності. Почнемо ось з чого. 14 червня, пам'ятаємо, що відбулася розгорнута прес-конференція голови Миколаївської обласної ради. Там були присутні також перший заступник голови та голови постійної депутатської комісії, так, в тому числі і ви. І серед іншого там йшла мова про те, що створено на той момент відділ обліку контролю оренди, обліку та контролю оренди комунального майна. Ну, власне, вже якийсь період часу цей відділ відпрацював, тому з цього, власне, і почнемо. Що наразі зроблено, що виявлено, і що далі з цим робити? Що зроблено відділом? Раніше безпосередня функція управління оренди комунального майна була віднесена до повноважень Миколаївської обласної державної адміністрації. Зараз це повноваження з утворенням цього відділу перейшли до Миколаївської обласної ради. По-перше, першочергове завдання цього відділу було це прийом діючих існуючих договорів, аналіз відповідальності їх згідно законодавства та ефективності використання, ефективності здачі оренди в майна. На даному етапі прийом документів та їх перевірка вже, наскільки мені відомо, фактично завершена. Є питання по деяким об'єктам, де недооформлені документи або договори потребують переукладення. Зараз йде розробка типового договору, нового договору оренди, який буде затверджено на сесії Миколаївської обласної ради, для того, щоб вже був типовий договор, згідно якого буде працювати майбутні орендарі комунальної власності. Наразі цим відділом вже проведені перші торги через систему Прозоро щодо здачі комунального майна в оренду. Ми бачимо приклад на базі Миколаївської обласної лікарні, коли приміщення, яке орендувало аптечний заклад, був через площадку Прозоро наданий в оренду, і його вартість оренди збільшилась майже в 30 разів, що додатково збільшить надходження до бюджету Миколаївської обласної ради, безпосередньо до самого лікарняного закладу. Тобто усі майбутні торги щодо проведення, ну, щодо оренди майна будуть відбуватися через площадку Прозоро. По-перше, це дасть змогу усім ігрокам ринка отримувати інформацію, що здається, надається в оренду, коли надається і на яких умовах. По-друге, за счет конкуренції є можливість збільшення вартості орендної плати і додаткових надходжень до Миколаївського обласного бюджету, що фактично надасть нам змогу і витрачати ці кошти на розвиток лікарняних закладів, соціальної сфери. Фактично, ну, більш ефективніше їх використовувати. Ми маємо приклади, коли були діючі договори оренди, наприклад, коли приміщення там могла здаватися, компанія орендувала приміщення і фактично сплачувала орендну плату почасово. Тобто фактично там працює, там, наприклад, там лікарня або там медичний кабінет там 6 годин на добу, і орендна плата нараховувалася тільки за ці 6 годин. Але ж ми розуміємо, що якщо приміщення використовується там певний час, який плюс воно підлаштоване під цю діяльність, то останній час воно не задіяне і воно не може здаватися ще одному орендарю. Тому фактично це не відповідало дійсності, фактично це призводило до того, що ми не доотримували доходи до обласного бюджету. Тому зараз цей відділ працює, ми на наступній сесії, яка буде Миколаївської обласної ради, вже заслухуємо звіт керівника цього відділу і вже буде в нас більш детальна інформація. Але перші кроки, які ми бачимо, вони вже позитивні. Ми розуміємо, що є достатньо велика кількість роботи документальної з приведеннями до відповідальності договорів. Є певне питання щодо правоустановчих документів на деякі об'єкти комунальної власності Миколаївської обласної ради. Але це поточна робота, яка ведеться, і найближчим часом ми вже отримаємо повний звіт депутата і зможемо ознайомитися з ефективністю роботи цього відділу. Добре, давайте, можливо, ти в якості уточнення. А що взагалі, от якщо ми говоримо про
комунальне майно, про що мова взагалі? Для того, щоб просто глядачі, ну, я розуміли, про що мова. Дивіться, на балансі Миколаївської обласної ради є приміщення, тобто є заклади, це заклади охорони здоров'я, це інтернати. Є приміщення, які раніше використовувалися там, зараз це лабораторний центр, а раніше ми всі знали, це як ЦЕС, санітарно-епідеміологічна служба. Є комунальні підприємства, які, учредителям яких є Миколаївська обласна рада, це там фармація, Миколаївський аеропорт, інші комунальні підприємства, на балансі яких є певна кількість приміщень. І ці приміщення здаються в оренду, ну, вони здавалися в оренду, деякі з них виставлялися на приватизацію. І фактично ця комунальна власність, вона знаходиться не тільки на території обласного центру міста Миколаєва, а вона знаходиться на території усієї Миколаївської області. Чи не виникає конфліктних ситуацій з, наприклад, ну зараз фактично на території області вона переформатована в адміністративному сенсі, з'явилися об'єднані територіальні громади, там обрані нові керівники, вони також дивляться, де і як громада може заробити гроші. Чи не виникає якихось, ну я не знаю, там протиріч з об'єднаними територіальними громадами щодо того, хто і як має використовувати майно, яке знаходиться на території громади? Ну, я вважаю, що навпаки, зараз є, тобто кожен об'єкт ми розглядаємо окремо і детально до цього підходимо. Коли, допустимо, у нас от на останній комісії розглядалося декілька таких об'єктів, це приміщення бувшої санітарно-епідеміологічної служби в місті Вознесенське. Це приміщення зараз по профілям не використовується, воно фактично стоїть законсервовано. Вознесенська міська рада звернулася до обласної ради з проханням надати їм це приміщення для будівлі хоспісу, який буде обслуговувати не тільки місто Вознесенське, а так як місто Вознесенське є опорним госпітальним округом, то ще будуть обслуговувати певну територію, яка близька до міста Вознесенська. Ми розглянули це звернення, заслухали інші пропозиції, прийняли рішення щодо передачі цього приміщення на баланс Вознесенської міської ради. Також ми маємо приклади по Нечаянській територіальній громаді і по Баштанській територіальній громаді, у яких знаходилися бивші приміщення аптек, які знаходилися на балансі комунального підприємства «Фармація». Ці приміщення взагалі не використовувалися. В Баштанській територіальній громаді це приміщення майже вже було зруйновано. У територіальних громад є бачення щодо реконструкції цих приміщень і використання безпосередньо для потреб громад. Також на комісії було прийнято рекомендацію розглянути на сесії питання щодо передачі цих приміщень до балансу територіальних громад, де вони фактично розташовані. Тому кожен об'єкт, який ми знаходимо, або який ми бачимо, що він є проблемний, ми розглядаємо його окремо, ми заслуховуємо представників департаментів та відділів, тому що, можливо, є бачення якесь там у охорони здоров'я, да, як це можна приміщення профільно використовувати, можливо, там соціальних закладів. Ми заслухаємо пропозиції територіальної громади, під що вони будуть використовувати це приміщення, і вже далі приймаємо зважене рішення. Також в окремих випадках ми приймаємо рішення, ну, не в окремих, а ми в усіх випадках прийняли рішення, де було зазначено, що територіальна громада не має права це приміщення виставляти на приватизацію або передавати там у власність третім особам. Я не можу тут не запитати в контексті, а наскільки це можливо, хтось з наших глядачів запитає, наскільки це раціональне використання власне обласного комунального майна, що ви їх просто передаєте громадам, спираючись тільки на те, що ну зараз вони за профілем не використовуються. Дивіться, ну я перепрошую, ви декілька разів згадали комунальне підприємство «Фармація». Яка на сьогоднішній момент взагалі ситуація з цим підприємством? Чому запитують? Тому що там, ну, в якийсь момент, десь приблизно там 7, 8, 10 років тому, стояло питання про те, що дивіться, це підприємство виконувало фактично соціальну функцію, там з якоюсь там невеликими накрутками, або взагалі без них продавало ліки для малозабезпечених верств населення, виробляло ці ліки, ну певний там асортимент. Перелік, так.
А на сьогодні воно взагалі існує, чи от відбувається те, про що ви говорите, що стоять приміщення, які просто розвалюються, і взагалі просто ви їх передаєте в ТГ? Ну, дивіться, час диктує свої умови, і тому, якщо раніше основною завданням цього підприємства було забезпечення ліками, да, тому що фактично воно в свій час було монополістом, тобто не було там частних якихось сітей, якщо вони були, то вони були не зацікавлені там працювати по всій території. То зараз ми бачимо достатньо велику конкуренцію на фармацевтичному ринку, де є достатньо великі мережі, які працюють фактично на території всієї області. Тому і це комунальний заклад, як і інші комунальні заклади, вони аналізують ситуацію і приймають рішення щодо використання якихось об'єктів, невикористовування. Тобто, якщо цей об'єкт є неприбутковим і він не має такого потоку клієнтів, який потрібен, то, звісно, вони його не використовують. І тому ми зараз якраз повертаємося до тої ситуації, що якщо є таке приміщення, яке не використовується безпосередньо за фахом, що з ним робити? І ми вже бачимо три напрямки. По-перше, це можливість здачі цього приміщення в оренду, але через систему Прозоро, через площадку Прозоро, для того, щоб ми, по-перше, бачили його ринкову привабливість та усі зацікавлені особи знали, що проходиться такий конкурс. По-друге, це можливість розглядання питання виставлення цього об'єкту на приватизацію, також залучення додаткових коштів до Миколаївського обласного бюджету, або передача цього об'єкту до власності територіальної громади. Якщо ми кажемо про об'єкт, який був переданий до Нечаянської територіальної громади, цей об'єкт був у минулому Созові, віднесений до об'єктів, які підлягають приватизації. Він два рази виставлявся на торги. Перший раз сума стартова ставляла, якщо не помиляюсь, близько 60 тисяч гривень. Наступні торги сума складала десь діапазон 20-30 тисяч гривень, і не було жодного з бажаючих на придбання цього майна. Ми звернулися з запитом до територіальної громади, можуть ли вони це приміщення отримати і перепрофілювати його і використовувати, щоб воно не зруйнувалося. Тому що кожен рік, коли приміщення не використовується, не опалюється, воно фактично руйнується. І окрім того, що воно не використовується, воно також має занадбаний вид і у цілому доставляє певні складнощі для самої територіальної громади, тому що ми розуміємо, що таке недобудова або зруйнована будівля. Тому кожен об'єкт ми розглядаємо з трьох позицій, як його найефективніше можливо використовувати. Але якщо ми бачимо, що в територіальній громаді є потреба і є дуже важливо для соціальної сфери його примінити, да, то ми, звісно, йдемо їм на зустріч. Тому що або будувати зараз новий хоспіс, да, тобто це там орієнтовна вартість, я не будівельник, але я там допускаю, що це близько там 60-70 мільйонів гривень, да, потрібно буде. Або перепрофілювати вже існуюче приміщення, яке вже декілька років взагалі не використовується. Тобто воно фактично стає законсервоване, не використовується. Да, перепрофілювати його, зекономити певні кошти для територіальної громади і надати послуги, якісні послуги населенню. Тому коли ми кажемо, що ми передаємо приміщення на баланс територіальної громади, да, ми дійсно могли його або реалізувати і отримати прибиль до обласного бюджету. Але б тоді стало питання, як територіальній громаді закрити потреби населення, і вони б зверталися за нас до фінансової допомоги, щоб вирішити це питання. Тому потрібно логіка зрозуміла. Добре, є ще таке невелике уточнююче питання, яке стосується відділу обліку та оренди комунального майна. Власне, питання передачі функцій управління комунальним майном було піднято ще за попередньої каденції Миколаївської обласної ради. Але тоді складалося враження, що мова йде про повноцінне управління комунального майна, яка буде повністю розпоряджатися комунальним майном, а не тільки там відслідковувати, займатися питаннями його оренди. Чи зараз можлива така трансформація, чи от власне будете займатися орендою і все? Дивіться, це питання і зараз розглядається. Тобто приймання функції управління щодо оренди майна – це був перший крок. Але це не такий швидкий процес, як хотілося б. Тому що є певна процедура передачі документів, підбір персоналу. Тобто усі документи, які раніше були у адміністрації, коли вона була органом управління, зараз це все потрібно прийняти, проінвентаризувати. Взагалі потрібно
потрібно провести інвентаризацію усіх об'єктів, які є на балансі Миколаївської обласної ради і комунальних підприємств, які підпорядковуються Миколаївської обласної ради. З цього реєстру определити об'єкти, які є соціального напрямку, а які можна розглядати з точки зрення отримання додаткового прибутку. І вже рухатися далі. Тому ми, по-перше, ми очікуємо звіту голови цього відділу, що було зроблено, які на майбутні кроки зараз розроблюються, і найближчим часом ми побачимо положення щодо оренди комунальної власності, яке буде розглянуто на сесії Миколаївської обласної ради та затверджено. І також ми побачимо типовий договор, де будуть обговорені нюанси стартової ціни, компенсації комунальних послуг, охорони цих приміщень. Це фактично зробить процедуру здачі комунального майна прозорою, і майбутніми кроками вже буде перехід до повноцінного управління всією комунальною власністю. Тобто я правильно розумію, по-перше, буде проголосовано комплекс нормативних актів, який дозволить прозоро всі ці питання вирішувати. По-друге, дійсно, у вас вище прозвучало, проведений перший конкурс на оренду комунального майна, який також, фактично відпрацювали механізм, який далі буде задіяний. Так. Добре. Питання, яке також, напевно, важливе, а саме питання так званих довгобудів, коли значні суми коштів вкладаються, а потім, я не знаю, зв'язди не так лягають, і щось відбувається, об'єкт заморажується, там, з різним ступенем готовності, не здається в експлуатацію. Яка ситуація, як її бачите? Дивіться, наскільки це взагалі гостра проблема для Миколаївського? Це дуже гостра проблема. Коли почала працювати наша комісія, це було одне з перших питань, яке ми підняли. Тобто ми провели ревізію об'єктів, які знаходяться на балансі, де замовником було управління капітального будівництва Миколаївської обласної державної адміністрації. І ми побачили, що наразі зараз є 131 недобудований об'єкт, замовником яких було управління капітального будівництва Миколаївської державної адміністрації. А яка сума коштів таким чином заморожена? Це, напевно, про мільярди. Дивіться, це сума близько 700 мільйонів, але це без урахування коригування документації та інших. Тобто, насправді, ця сума значно більша. І насправді, цих об'єктів також значно більше, тому що я зараз кажу тільки про ті об'єкти, замовником яких була безпосередньо середнє управління капітального будівництва. Є об'єкти, де замовниками були безпосередньо комунальні підприємства та комунальні установи, які також недобудовані. Є об'єкти, де замовниками, де коли виступали безпосередньо раніше існуючі райони державної адміністрації. І є об'єкти, де виступали там ініціаторами сільські селищні ради. Тому цей список насправді він більший, але стоїть, по-перше, завдання, що робити з цими об'єктами. Перше, що було зроблено, ми їх розділили на категорії соціальна, спортивна, які вже, і далі будемо розглядати. Тобто, маючи розуміння, до якої категорії об'єкт відноситься, ми вже працюємо з профільним управлінням, ми працюємо з безпосередньо громадою, де розташований цей об'єкт. Які є шляхи вирішення питання? Я перепрошую, басейн у Баштанці, він в цьому перелику? Також він в цьому перелику знаходиться. І в чому складнощі? Перше, чому це питання було піднято нашою комісією? Коли ми приймали бюджет на першій нашій сесії, ми побачили, що більшість об'єктів, які нам запропонувалися для затвердження, це були нові об'єкти. І, звісно, стало питання, навіщо нам починати нові об'єкти, коли ми маємо незавершені старі об'єкти. Коли ми підняли перелік недобудованих об'єктів, ми побачили, що таких 131 об'єкт. А можна говорити, скажімо так, із цих 131, яка кількість або який відсоток об'єктів з дуже високим ступенем готовності, трошки грошей туди дати, і фактично можна його здавати в експлуатацію, він буде приносити користь? У нас 4 об'єкти були з ступенню готовності 100%, але вони не були введені в експлуатацію. А чому? Питання полягало в тому, що потрібно виділити було по 32 тисячі гривень на кожен об'єкт для вводу його в експлуатацію. Але тут є така, по-перше, об'єкт вже готовий, але він не вводиться в експлуатацію. Чому? По-перше, можливо, дійсно якась там упущення, а по-друге, можливо, при введенні об'єкту в експлуатацію і отриманні сертифікату,
проходять певні перевірки, і ми вже маємо розуміння, а все ли все на цьому об'єкті взагалі нормально або чи ні. І тому наше завдання бачити ці об'єкти і пришвидшувати процес подачі цих об'єктів, документів на ввод в експлуатацію, що фактично нам дозволить побачити, все ли зроблено на цьому об'єкті відповідає до діючих норм, до діючого законодавства, або вчасно виявити порушення, якщо вони є, і прийняти рішення або певні санкції до цього, ну, до відповідальної особи. А я правильно розумію? Тобто з того, що ви говорите, можна зрозуміти, що є об'єкти, які, про які вже відзвітували, що у них високий ступінь готовності. Ну, наприклад, 99 або 95%. А насправді він там не більше 50. Ну, ми маємо яскравий приклад, це хоспіс у місті Баштанка, коли будівництво хоспісу у місті Баштанка, це також мав бути хоспіс, який обслуговував би декілька територіальних громад. Згідно документації, які були у управлінні капітального будівництва, рівень ступені готовності цього об'єкту був 95%. Але насправді, коли ми туди поїхали, ми побачили, що фактично рівень цього об'єкта ну, не перевищає 60-65%. Так, я не експерт, і в мене немає експертного звіту, але ми побачили, що 50% приміщення проведено тільки демонтажні роботи і облаштування полів, і прокладення там під комунікацію. Все, більш нічого не було зроблено. Чому це відбувається? Ну, це... Ну, так це ж важливий момент. А профінансовано на 95%, а робіт фактично виконано значно менше. Дивіться, є, коли буває таке, що змінюється проєкт, був первоначальний проєкт, по якому йшли роботи. Потім в ході робіт або з'являються якісь додаткові умови, або проходить зміна законодавства, от коли ми бачили, що там 2 роки тому змінилися ДБН, да, норми, і фактично ті об'єкти, які були почати до цього, потрібно проводити коригування проєктно-кошторисної документації з урахуванням нових норм. Але щодо цього об'єкту, ну, по-перше, повинен якісно працювати контроль, експертиза, і якщо є замовником територіальна громада, вона повинна контролювати цей процес. Коли є замовником безпосередньо управління капітального будівництва або там інший структурний підрозділ, вони повинні контролювати, що там відбувається безпосередньо. Тому щодо приміщення Баштанку, там є відкрита кримінальна справа, ми очікуємо рішення по цій кримінальній справі. Також зараз потрібно приймати рішення, що далі робити з цим об'єктом. Перепрофільовувати його та використовувати безпосередньо для нужд лікарні. Або все ж таки перейматися питанням і створювати там хоспіс. Або передати його до власності територіальної громади, і вона вже далі, надалі вирішить, що, як їм бути з цією будівлею. Також ми маємо приклади, коли знижується степень готовності об'єктів, тому що ми розуміємо, якщо будівництво йде більш там 1-2 років, то, по-перше, зміняться ціни на матеріали на роботи. По-друге, фактично кожен рік, коли не проводяться роботи, не використовується приміщення, йде його зруйнування. Ми бачимо приклади, коли будується приміщення і є процеси підмивання фундаменту підземними водами. Це не було враховано черговим проєктом. І фактично там за рок, за два приміщення, фундамент цього приміщення зруйновується. Тому ну, це дуже важка робота і вона не... Ну, бачачи документи і там першу ситуацію, не можна однозначно дати оцінку, все ли там гарно, або там дійсно є якісь грубі порушення. Ми виїжджаємо, кожен об'єкт, який ми дофінансовуємо із старих об'єктів, або потенційно новий об'єкт, з которими до нас звертається обласна державна адміністрація з пропозиціями, ми виїжджаємо, ми оглядаємо кожен проєкт, ми даємо свої рекомендації, ми звертаємося до Миколаївської обласної державної адміністрації вжити певних заходів. Тобто ми бачимо приклад Інститут підвищення кваліфікації вчителів, який знаходиться на вулиці Адміральській, коли там були виконані певні роботи підрядником, але ці роботи були виконані неякісно. І фактично питання зайшло в глухий кут, коли директор інституту говорить, воно виконано неякісно, підрядник говорить, мене не профінансували на 100%, а в мене вже там то, що профінансували, я зробив, і ми нічого робити не будемо. Ми бачимо, що проходить там рік, йде затикання криші, і фактично йде руйнування тих робіт, які були проведені. Тобто ми провели
з цього питання 5 нарад ми достигли домовленості з підрядником, що, по-перше, він виправляє ті недоліки, які були виконані неякісно, і виправляє ті роботи, які були зроблені з відхиленням від першочергової проєктної документації. Але ми бачимо, що також за період реалізації цього проєкту змінилися норми, будівельні норми, і зараз цей проєкт потребує коригування. Тому ми перше, то, що ми могли приймати участь, ми провели перемовини. Підрядник вже частково провів роботи по устраненню неякісних робіт, які були зроблені. І ми дали рекомендації з безпосередньо до Миколаївської обласної державної адміністрації щодо вирішення питання додаткового дофінансування цього об'єкту, надання пропозиції депутатському корпусу щодо дофінансування цього об'єкту для завершення робіт. Ну, приклади, які ви приводите, це одиничні приклади, а загальна цифра – 131 так. об'єкт. А насправді, ви говорите, їх ще більше. Їх ще, це колосальна робота. Це просто з аналізу цієї ситуації, яку потрібно виконати. Як швидко її можна виконати? Якими ресурсами? По-перше, час цих об'єктів вже втратили свою актуальність. Вони не потрібні ні Миколаївській обласної державної адміністрації, обласної раді, а деколи вони не потрібні територіальним громадам. Тому потрібно провести інвентаризацію, прийняти рішення по тим об'єктам, у яких низька ступінь готовності, або які зруйновані щодо або списання цих об'єктів, або виставлення цих об'єктів на аукціон чи цих земельних ділянок під аукціон, над котрими знаходяться ці об'єкти. По-друге, переглянути частку з цих об'єктів, провести перемовини з територіальними громадами, могли би вони їх прийняти до свого балансу, добудувати, де безпосередньо використовувати за профілем там, для потреб населення територіальної громади. І по-третє, вже розробка програми Миколаївської обласної ради щодо добудов об'єктів з високою ступенню готовності або об'єктів, які є важливими. Тобто це потрібно, ми зараз над цим питанням працюємо, щоб була розроблена програма. До цієї програми увійдуть тільки ті об'єкти, які ще є актуальними, які потрібні. І ми вже в рамках цієї програми, коли ми будемо приймати бюджет або проводити перерозподіл бюджетних коштів, ми будемо бачити, що згідно цієї програми нам потрібна така та сума, і вже частково з коштів будемо направляти не нові об'єкти, які нам пропонують, а на добудову вже існуючих для того, щоб добудувати їх і скоротити витрати і потери коштів, які вже були. Добре, можна сподіватися, що за вашої каденції ця робота буде зроблена? Чи все-таки ще і вашим наступникам доведеться? Дивіться, я сподіваюся, що часть цієї роботи буде зроблена, як найменш буде прийнята програма, часть цих об'єктів ми добудуємо. Часть об'єктів, я сподіваюся, що ті, які є актуальними для територіальних громад, ми приймемо рішення та передамо їх на баланс. Ця робота, вона дійсно дуже важка і дуже об'ємна, тому що, окрім того, що ми бачимо, да, є ще купа документальних питань, коли потрібно проведення експертизи, коли потрібно долучення там компетентних або правоохоронних органів. А також проведення будь-якої експертизи, воно потребує також фінансування. І тому я кажу, що потрібна розробка програми, тому що можуть робити депутати і комісія в своїх повноваженнях, ми робимо. Більш того, ми виїжджаємо, безпосередньо самі приймаємо участь у огляді цих об'єктів, приймаємо участь у нарадах. Тому що, щоб глядачі на це розуміли, то тобто депутат Миколаївської обласної ради – це не посада, це фактично додаткове навантаження на людину. Тобто будь-який депутат, він має свою роботу, безпосередньо свій профіль діяльності. І тому, на жаль, хотілося б приділяти більше времени. Тобто у мене, наприклад, там 1-2 дня у неділю повністю виходить на роботу комісії, на аналіз ситуації, яка проходить. Але є безпосередньо орган управління, це на сьогоднішній день Миколаївська обласна державна адміністрація, у якому підпорядкуванні є певні профільні співфахівці, які повинні робити цю роботу. Тобто наше завдання, ми приймаємо рішення, надаємо свої рекомендації, далі вже запрошуємо їх до себе, щоб вони нам надали інформацію, роз'яснення та відзвітували, що було зроблено по цим питанням. Миколаївський міжнародний аеропорт, також комунальне, обласне комунальне підприємство, так. Багато років на слуху. Я не знаю, буквально візьмемо два останніх тижні. Спочатку поширюється інформація про звільнення директора, потім директор Фадірбарна спростовує цю інформацію.
Потім до 30-річчя незалежності України його нагороджують державною нагородою. Але, в принципі, ну, що відбувається? Там все нормально у нас з аеропортом? Ми чуємо, що перенаправлений потік пасажирів з Херсону на Миколаїв, і це так, певний оптимізм внушає. Але оця вся історія якось і змушує насторожитися, чи ні? Ну, дивіться, моя особиста думка з цього питання, ну, по-перше, як би ми не относилися до діючого директора аеропорта, але, ну, я припускаю, що аеропорт є і побудований завдяки його наполегливості та його там десь упорству. Якщо людина бачить бетонну стіну, вона все одно йде, проходить скрізь неї і щось, да, робиться. А з другого боку, я бачу дуже велику купу питань, на які ми не маємо відповіді. Навіть ми, як депутатський корпус, ми не маємо відповіді. Наприклад, я хочу чути, збитковий зараз аеропорт або прибутковий. Якщо він не прибутковий, коли ми зможемо отримувати прибутки, коли він зможе сам себе окупати? Це дуже просто зрозуміти. Федір Петрович, він же не мовчить. Як тільки він прийде на бюджетну комісію і попросить гроші на, за електричну енергію і на зарплату працівникам, ви зразу зрозумієте, збитковий він чи ні? Ми розуміємо, що зараз він є дотаційним підприємством. Ми задаємо Федору Петровичу ці питання, але ми хочемо почути і побачити повноцінну інформацію. Це, по-перше, заключення компетентних органів щодо управління фінансовою діяльністю цього аеропорту. По-друге, ми хочемо почути повноцінний звіт про діяльність та план розвитку цього підприємства. І, по-третє, що буде далі і що безпосередньо ця людина, як вона пропонує його розвивати, в які терміни, які роботи будуть виконані, і що він зробить, щоб, мов, він прийшов, сказав, там, на наступні 3 місяці мною буде зроблена та робота, буде залучена така-та кількість нових перевізників. І через 3 місяці ми могли його запитати, зроблено, не зроблено, чому не зроблено. Цієї комунікації нема. Директор аеропорту приходить, надає інформацію, каже, що він у будь-який час готов надати звіт, але все, далі цього справи не йде. Ну, дивіться, питання щодо безпосереднього управління цим підприємством, це повноваження Миколаївської обласної державної адміністрації. Тому рішення щодо призначення або звільнення цього директора безпосередньо повинна приймати Миколаївська обласна державна адміністрація, це їх зона відповідальності. Ми, як депутати, можемо дати свої рекомендації і бачення, але хотілося б приймати ці рекомендації на основі якихось документів. Тому, ну, я був би безпосередньо сам радий, якщо б Миколаївська обласна державна адміністрація ініціювала повну перевірку цього підприємства, надала звіт депутатському корпусу і вже на результатах цієї перевірки приймати рішення. Тому що ми розуміємо, навіть якщо розглядати там питання відсторонення посадової особи від займаємої посади при діючому контракті, то ця особа може через суд поновитися. Або взагалі, ну, тобто таке рішення потрібно приймати, маючи якісь факти, і, ну, відштовхуюсь від фактів, а не, ну, наших припущень. Тому що є припущення, є реальне, є бачення, то що ми бачимо, а є діюче законодавство і норми. Почалася осінь, і так вона досить енергійно почалася. Ну, власне, до чого я веду? Центральні органи влади делегували на місця право і можливість формувати тарифи на опалення. Ну, питання накопичувалось навіть не роками, а десятиліттями. І тепер фактично на місцеві органи покладена, ну, як здається, покладена відповідальність за неможливі непопулярні рішення. Або якщо не приймати ці непопулярні рішення, то потрібно відшукати гроші в бюджетах громад для того, щоб, власне, компенсувати різницю в тарифах. Як оцінити ситуацію? В розрізі, ну, дійсно, є же комунальні заклади, комунального підпорядкування, лікарні, значить, там спортивні школи, значить, там інтернати, тобто, власне, гроші на те, щоб дофінансувати оплату комунальних платежів у 2021 році. Не знаю, закладалися вони чи ні. Чи закладалися гроші в бюджет на те, щоб готувати ці заклади до опалювального сезону. І в будь-якому випадку ми знаходимося фактично на порозі вже підготовки бюджету області на 2022 рік. І туди вже точно ці гроші потрібно закладати. Як бачите ситуацію? Дивіться, це дуже болюче питання. По-перше, його потрібно розділити на дві складові.
них. Це, по-перше, отримання, це тариф і отримання послуги для населення безпосередньо. І друга – це отримання послуги для комунальних і соціальних закладів. Тому що щодо отримання для населення, то зараз це питання частково врегульовано. НАК «Нафтогаз» з Асоціацією міст України з енергогенеруючими компаніями був підписаний меморандум, і ми вважаємо, ну, що він буде виконаний, і ціна для населення, для теплогенеруючих компаній закупівлі газу буде у діапазоні там, від 7 до 8 тисяч гривень за тисячу кубометрів газу. Що касається для надання послуг для комунальних закладів, більш комунальних закладів мають свої котельні і опалюються самостійно. Вони виходять на відкриті торги і закуповують газ. Наразі ціна закупівлі газу для них, вона колеблеться у діапазоні від 16 до 21 тисячі гривень. І це ще не приділ, що це ця ціна буде змінюватися. І що казати в масштабі всієї країни, тільки для потреб соціальної сфери, це заклади там освіти, лікарні, дитячі садочки, ну, для гуманітарної сфери, соціальної, які фактично і сплати йде з бюджету, то зараз сума, яку потрібно сплатити, складає 17 мільярдів. Ця сума збільшилась з минулим роком на 9 мільярдів гривень. Це дуже великі кошти. Наприклад, якщо б взяти приклад міста Баштанка наше, їм для опалювання соціальних закладів зараз не вистачає з попередньо запланованими коштами в бюджеті 5 мільйонів гривень. Для Баштанки це багато. Для Баштанки це багато. Фактично планування здійснювалося по тарифам і фактичним витратам минулого року. Зараз тарифи збільшились, і більш того, вони будуть збільшуватися на протязі усього опалювального сезону. Ну, ми маємо вільний ринок газу, і фактично тобто газ закуповується на торги. І якщо це не касається населення, то фактично на сьогоднішній день немає змоги проводити регулювання. Тому яке ми бачимо, ну, як вирішити це питання? По-перше, ми бачимо те, що зараз можна зробити, це підвищити рівень відсотка ПДФО, який залишається безпосередньо в територіальних громадах. Зараз територіальна громада отримує для свого розвитку 60% ПДФО, який збирається на цій території. Ми пропонуємо збільшити цей відсоток на 5%. Зараз, коли ви говорите ви вже говорите про асоціацію міст. Да, асоціація міст України. А от на прикладі тієї ж самої Баштанки, збільшення до 5% ПДФО, з 60 до 65, дасть їхній громаді додаткові 5 мільйонів гривень. Тобто, фактично, вони зможуть перекрити цей дефіцит, який... А коли асоціація... Ну, тоді давайте зразу, відразу поясню нашим глядачам, що ви не просто депутат обласної ради, є можливість задати вам декілька питань, тому що ви і виконавчий директор Миколаївського регіонального відділення асоціації міст так. України. Тобто, власне, безпосередньо дотичні до тих рішень, які приймаються асоціацією міст. Коли ви говорите, ми пропонуємо. Вас чують центральні органи, Офіс Президента, Кабінет Міністрів, Верховна Рада? Вас чують чи ні? Безпосередньо в Асоціації міст України працює достатньо великий і професійний аналітичний відділ. Ми займаємося розробкою законопроєктів та рекомендаціями своїми щодо діючих законопроєктів. Наш представник, представниця Асоціації міст, постійно працюємо під час засідань комітетів уряду, приймаємо участь у засіданнях уряду, у нарадах з Офісом Президента і з Кабінетом Міністрів. Тобто наразі усі питання, які є, ми даємо свої рекомендації, даємо рекомендації щодо правок до законопроєктів. Більш того, ми виступаємо комунікаторами між владою та територіальними громадами. Усі правки, які ми рекомендуємо, ми попередньо узгоджуємо з територіальними громадами, моделюємо ситуацію, як вона буде змінюватися, якщо їх втілити в життя, і тільки після цього ми надаємо свої пропозиції. Ну, добре, коли ви говорите, що давайте для того, щоб нормально пройти опалювальний сезон, давайте збільшимо відсоток від ПДФО, який буде залишатися так. в місцевих громадах. Так це автоматично означає, що ми зменшимо відсоток ПДФО, який йде до державного бюджету. Так. Ті, хто приймає рішення на державному рівні, готові до таких кроків? Дивіться, ну, коли створилися територіальні громади, ми мали достатньо велику кількість додаткових програм, які стимулювали територіальні громади. Це була інфраструктура,
структурна субвенція, була достатньо велика кількість грантів, була програма «Питна вода», яка була покликана вирішити питання з постачанням питної води. Зараз часть з цих програм вже не діють. Також ми бачимо, що територіальні громади все більше і більше отримують повноважень. Якщо раніше вони отримували заклади там освіти повністю за рахунок субвенції, то зараз комунальні платежі вони здійснюють за рахунок свого бюджету, утримання технічного персоналу вони здійснюють за рахунок свого бюджету. Зараз ті навчальні заклади, які не підпадають, не відповідають критеріям, які були затверджені державою, також вони зобов'язані будуть або прийняти рішення про ліквідацію цих закладів, або отримати їх за свій рахунок. Тому вони все більш отримують додаткових навантажень, і це фактично ті кошти, які звільнилися в державному бюджеті, які зараз держава акумулює у себе. І тому, коли ми кажемо про збільшення відсотків ПДФО, ми не кажемо, що держава щось повинна віддати. Ми кажемо, що держава повинна перерозподілити ці збори з урахуванням тих повноважень додаткових, які взяли на себе територіальні громади. Також, якщо брати про опалення, якщо взяти місто Миколаїв, да, воно є показовим, то тільки для населення, для того, щоб тариф був ринковим, його потрібно збільшити на 70%. На 70% потрібно збільшити тариф. Якщо ми кажемо про компромісний варіант і там фіксовану ціну, за якою буде Нафтогаз відвантажувати паливо теплогенеруючим компаніям, то це мінімум позитивний прогноз. Додатково з бюджету потрібного міста буде видалити більш ніж 170 мільйонів гривень тільки на проходження цього опалювального сезону. Ну, можу точно стверджувати, що в місті цих грошей немає зараз. Ну, це фактично обнуліть бюджет розвитку, і ми не зможемо нічого робити в місті. Ну, ми бачимо, що зараз, буквально зараз, місто домовилося про те, що може взяти кредит на 150 мільйонів гривень для того, щоб до якогось там стану довести міські дороги. Міські дороги, так. А тут нам потрібно 170 мільйонів гривень раптом, да, отак от, для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон. Але йдуть плідні перемовини, щодня проходять наради і консультації, тому ми вважаємо, що це питання частково буде врегульовано на законодавчому рівні там найближчим часом. Ну, ми вважаємо, на наступному тижні вже буде прийнято рішення. Ну, власне, наступного тижня ми чекаємо в нашій студії Миколу Логвінова, директора ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго». Будемо сподіватися, що у нього вже якраз будуть якісь новини з цього приводу. У будь-якому випадку поговоримо, до чого готуватися пересічним миколаївцям, а також і депутатам і міської, можливо, і обласної ради в частині роботи, в частині опалення. Є ще до вас одне питання, як до представника Асоціації міст України. Коли буде завершена децентралізація? Ну, це дуже складне, болюче питання. По-перше, воно потребує змін до Конституції України. І я так розумію, що це, власне, головна точка непроходження. Це, я не скажу, що це головна. Є ще декілька спірних питань. Да, щодо. Тобто, коли ми передаємо повноваження і кажемо про завершення реформи децентралізації, то ми маємо розуміти, що ми з повноваженнями повинні віддати і ресурси. Да, тобто, ми тоді вже будемо казати, не при 65% там ПДФО, а там про 85% ПДФО. Ми будемо казати про те, що держава повинна взяти на себе функції збереження цілісної територіальності держави, да, надзору, контролю там за законністю і охорони правопорядку. Інші функції повинні будуть безпосередньо виконувати самі територіальні громади. Але в зв'язку з цим вони потрібно будуть і надати їм повноваження і фактично віддати надходження збори, які збираються на цих територіях безпосередньо територіальним громадам. Повинна це робити чи ні? Так, повинна. Ми бачимо, коли ми кажемо про реформу децентралізації, ми бачимо зміни, які відбулися. Да? Тобто ми пам'ятаємо, що раніше у населених пунктів, навіть там малих, середніх, великих, достатньо велика кількість була там. Немає освітлення, немає доріг, немає там пішохідних переходів. І після впровадження реформи децентралізації кожен населений пункт побачив у себе зміни. Хто б що не казав, але ці зміни
почали відбуватися. Тому що на місці голова територіальної громади, депутатський корпус, вони бачать ці кошти і вони бачать, які питання нагальними є для громади. І вони кожного дня бачать очі своїх мешканців, да, з якими вони там проживають, у цій територіальній громаді, і вони під ними для них звітують. І тому вони більш ефективніше використовують кошти, ніж взагалі держава би приймала рішення, а потрібно освітлення у селі з населенням там 600 людей або не потрібно. Тому це ефективна реформа, вона її повинна впроваджувати, її потрібно завершувати. Але є такі питання, коли ми кажемо про посади префектів, да? В одному з законопроєктів пропонувалося надати префектам повноваження своїм розпорядженням зупиняти будь-яке рішення територіальної громади або голови територіальної громади. Фактично, сесія, депутати прийняли рішення, або голова територіальної громади віддав розпорядження, і префект наділявся би по цим пропозиціям повноваження без рішення суду фактично зупинити виконання цього рішення. А рішення можуть бути різні. Це прийняття бюджету, де заробітна плата соціальної сфери. Це виділення тих же самих коштів на опалення, на електроенергію. Фактично ці повноваження, де коли би могли би, ну, достатньо бути важливим тиску на територіальні громади. Тому ми аналізуємо ці зміни, ми аналізуємо правки, які пропонуються, і як Асоціація міст України, в яку входить на сьогоднішній день більш ніж 1000 територіальних громад по всій Україні, ми їх відстоюємо і надаємо пропозиції, які будуть враховувати безпосередні інтереси територіальних громад. Ну, хорошо. Зараз уже є бачення, області збережуться чи ні? Поділ на область. Угу. Чи залишиться ОТГ район? При тому устрої, який був запропонований, то область повинна була бути розділена на 4 частки, то було 4 частки, 4 префекти, які фактично виконували б ці повноваження. Тобто рівня обласної адміністрації, обласної ради, фактично він має зникнути. Фактично не було б функцій, які б потрібно було б виконувати. Але ми маємо також приклад, коли от у цьому році було, в минулому році були створені районні ради нові, котрі зараз не розуміють, що їм робити, і яких повноважень, яких функцій. Тому потрібно допрацьовувати законодавство. Тобто цей перехідний період, він дуже важкий, тому що ми намагаємося створювати нові органи, маючи старі, які зараз діють, і фактично проходить, по-перше, дублювання функцій. По-друге, ми надаємо додаткове навантаження безпосередньо територіальної громади, коли потрібно провести якусь інформацію та або її підготувати, приходить запит від районної адміністрації, від районної ради, від обласної адміністрації. Фактично люди сидять і не розуміють, кому що, на що потрібно. Ну добре, є все одно якісь дедлайни, що от все-таки вся ця історія має бути там врегульована і проголосована, я не знаю, цією каденцією Верховної Ради. Ну це ж не може бути безкінечно. Тут потрібно, по-перше, чи можна говорити, от дивіться, в Польщі децентралізація відбувалася 10 років, готуйтеся і ви, у вас швидше не буде. По-перше, потрібно на початку врегулювати законодавчі акти і додаткові, які зараз не врегульовані. По-друге, це ж все-таки політичне рішення буде, так як потрібно буде сконцентрувати, зібрати під час голосування конституційну більшість голосів. Але це буде дуже важко. Тобто зараз говорити складно, це бачу. Будемо сподіватися все одно на краще. Олександр Мосін, депутат Миколаївської обласної ради, голова постійної депутатської комісії з питань спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області, ЖКГ, капітального об'єднання та архітектури. Був сьогодні нашим гостем, відповідав на наші питання. Дякую, найкраще. Дякую. До побачення.